Вікторію Костецької з результатом 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання з хімії вітає її вчителька та класна керівниця Галина Мартиняк. Жінка каже, Вікторія з 7 класу брала участь в олімпіадах з хімії. Я замітила Вікторію на уроках хімії, так як вона дуже активна була на уроках, швидко все засвоювала. Я підійшла до неї і запитала: «Віка, будемо готуватися до олімпіади по хімії». Ми брали з неї завдання з різноманітних областей, олімпіад міських і обласних, і розв'язували ці задачі. Вікторія Костецька розповідає, до іспитів готувалася більше року. Це була моя ціль ще з початку навчального року, що я отримую 200 балів з хімії і з математики. Я не могла спати, а чекала, коли в 12-й годині оголосять результати. Я була вдома і найперше дізналися мої батьки. Вони, звичайно, що були раді. До хімії Вікторія готувалася самостійно, а математику, каже, вивчала з репетитором. Дівчина розповіла, яке завдання для неї було найскладнішим під час тестування. Система рівнянь з параметром. Це, можна сказати, найскладніше завдання у всьому ЗНО. Я витратила на нього близько 30 хвилин лише на розв'язання, а потім для перенесення в бланк ще десь близько 10. Давай, Вікторія, спробуємо розв'язати це перше рівняння, підставивши замість А значення рівне нулю. А рівне нулю матимемо 4 ступені 1 плюс. Вчитель математики Олег Батюк каже, у школі Вікторія знала предмет на відмінно. Усі контрольні роботи Вікторія писала на дванадцятки. Не пам'ятаю, що за весь рік в неї траплялася десятка, мабуть, ні. Одинадцятка, якщо була, то, можливо, одна або дві. Працювала на 100%. І тому такий високий результат. Зараз Вікторія готується до вступу у ВИШ. Каже, планує стати лікарем. Раніше в мене була мрія нейрохірург. Зараз я вже, мабуть, відмовилась від цього і, скоріше, кардіохірургом. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.